Україні катастрофічно бракує робочих рук, а надто фахівців робітничих спеціальностей. А за висококласних спеціалістів ті таки роботодавці влаштовують справжні битви. У самій лише столиці для одного фахівця, який працює руками, пропонують аж 8 вакансій. Є пропозиції, де, наприклад, водіям тролейбусів обіцяють зарплату у 30 тисяч гривень. Де такі дива відбуваються, Раміль Єнікеєв розповість. Кропивницький. Завод із виробництва сільхозтехніки. От тільки виробляти її нікому. Текучка кадрів сьогодні дуже висока. Це 25%, около 25% по машиностроївним підприємствам. Це теж дуже серйозна угроза. Одеса. Ситуація схожа. Там бракує і фахівців, які би зібрали трамвай, і водіїв, які би розвезли пасажирів. Дуже остро у нас проблема стала ще рік назад. Рік тому брак робітників тут сягнув аж 40%. Мода на дипломи економіста та юриста створила справжній колапс на ринку праці. Хмизу до кадрового багаття додає ще й шалена міграція. За українців нині борються не лише вітчизняні роботодавці. Економісти підрахували, що за рахунок того, що люди працюють наші не у нас, ми втрачаємо 60 мільярдів гривень щороку. У Київському центрі зайнятості кажуть, що роботодавець нині шукає універсального робітника. За найменші кошти вони хочуть отримати максимально якісного фахівця. Працівники ж шукають геть іншого. Їх хорошо платять і біла зарплата. Щоби задовольнити потребу роботодавців, у центрі зайнятості запровадили безкоштовні курси для всіх охочих. Більше того, вона гарантовано буде працевлаштована, тому що вакансій, ну маса вакансій, роботодавці практично стоять у чергу за такими працівниками. Щоби втримати українських працівників, в Україні працедавці вимушені ставати щедрішими, як от на Одещині. На сьогоднішній день середня зарплата у нас водителя, якщо ми говоримо по трамваю, це порядка 20-25 тисяч, і по водителям тролейбуса у нас є зарплати, які перевищують і 30 тисяч гривень. Стереотип, що робота водія трамвая непрестижна і малооплачувана, руйнують іще й додатковими пільгами. Плюс ряд соціальних питань. Ми обеспечуємо общежитие, ми обеспечуємо, у нас є безплатне медицинське страхування, ми, ну, і створюємо і битові умови. Експерти переконують, роботи в Україні вдосталь, але працювати руками або ж фізично більшість потенційних робітників не хочуть. Тому яскравий приклад – столиця. Кияни категорично не хочуть працювати двірниками, охоронцями або касирами в супермаркетах. Роботодавці і тут пропонують вихід із ситуації. Роблять вахтові роботи, тиждень тут, тиждень вдома. Роблять домовленості з хостелами, дають гарантії під зйом квартир. Рекрутер твердить, Україна не єдина держава, де є такі проблеми. Якщо казати, наприклад, про країни Прибалтики, в них усі медсестри вже налаштовані з першого курсу училища на ту саму Норвегію, Ісландію. Вихід, упевнені експерти з працевлаштування, мусять шукати швидко і спільно чиновники та роботодавці. Адже в битві за робочі руки сусідня Польща, наприклад, уже спрощує умови працевлаштування для українців. А з наступного року до таких самих кроків вдасться ще й заможна Німеччина. Раміль Єнікеєв, Даніель Косаковський, Олена Шворак та Сергій Осадчук. Спецкор 2+2.